Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У залізних щелепах росіян у Дніпрі пройшла акція на підтримку українських політв'язнів. Обговорення передових методик діагностики та лікування. У Дніпрі стартувала міжнародна лікарська конференція. 90% усіх зелених зон у Дніпрі потребують капітальної реконструкції, заявив мер. Для цього з бюджету міста треба виділити близько 15 мільярдів гривень. Про невідомі історії відомих архітектурних об'єктів Дніпра. Далі у випуску. Дочекайтеся. І про це все більш детально. У залізних щелепах росіян у Дніпрі пройшла акція на підтримку українських політв'язнів. Наше місто – 6 з 10 у регіональному турі під назвою «В'язні Кремля». Організатори і партнери даного руху на підтримку бранців говорять, їхня головна мета – привернути увагу громадськості до постраждалих, у тому числі і кримських татар та їхніх родин. Їх схопили тільки за те, що вони відкрито висловлювали свою громадську позицію. Людей переслідують за думку, яка йде врозріз із пропагандою Росії. Їм приписують сфабриковані кримінальні справи за так звані теракти або диверсії. Чоловіка Фатми Ізмаїлової засудили до 14 років за ґратами. Однак на цьому не зупинилися. В июні 10-го числа задержали моєго отця, рідного Енвіра Амірова. І моєго брата Різомірова в один день. Більше сотні політв'язнів, 86 з яких представники кримсько-татарського народу, досі утримують у російських тюрмах та в окупованому Криму. Саме таку кількість капканів і встановили активісти на Європейському бульварі, розказала дослідниця кримської правозахисної групи Ірина Сидова. Ці капкани символізують те, що Кремль схопив цих людей. І там є речі, які імітують речі політв'язнів. Тобто і ми таким чином хочемо привернути увагу жителів цього міста і інших міст, де ми буваємо, в цій проблемі, що люди сидять сфабрикованими звинуваченнями, ув'язнені в жахливих умовах, і ми вимагаємо їх звільнення. Активістка глобальної акції «Save» Олег Сенцов закликає приєднатися усіх, бо кожна людина може зробити свій внесок. Для цього всього нам потрібні, власне, люди, звичайні люди, які будуть долучатися до твіттер-штормів, до фейсбук-штормів, до допомагатимуть, наприклад, з перекладами певних текстів, бо перекладів інформації, будуть писати листи політв'язням для того, щоб підтримувати людей, які вирвані, по суті, з інформаційного простору. І це найпростіше, що можна зробити звичайним людям. Також на площі встановили інформаційний намет із тематичними газетами та інформацією про тих, хто у неволі. Кожен перехожий мав змогу написати листа чи підписати листівку будь-якому із бранців Кремля, аби виказати слова своєї підтримки. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Обговорення передових методик діагностики та лікування. У Дніпрі стартувала міжнародна лікарська конференція. Два дні насиченої комунікації та 4 великі блоки наукової програми. Все це чекає на учасників форуму. Все для того, аби поділитися своїми знаннями та отримати нові. За форумом спостерігала наша Катерина Нічик. Понад 100 лікарів з усього світу зібралися у Дніпрі задля досягнення найкращих результатів у лікуванні українців. Форум торкнувся всіх аспектів хірургії молочної залози – онкопластичної, естетичної, реконструктивної та лімфатичної. Організатори зазначають, такий обмін досвідом надзвичайно корисний для українських хірургів. Та додають, наші лікарі вже працюють майже на одному рівні з європейцями. Мені хочеться відмітити, що ті результати, які демонструємо ми во время наших презентацій і обсуждень, то, что мы делаем и как мы делаем, не сильно отличается от того, что на самом деле сейчас делается в Европе и во всем мире. И те результаты, которые получаем сегодня мы, выполняя наши операции для наших пациентов здесь, в Украине, в Днепре, на самом деле не уступают результатам вот этих людей, которые сегодня здесь приехали.
На важливості проведення тренінгу наголошують і іноземні партнери. Кажуть, протягом останніх років українська медицина вже отримала значний розвиток. Та зупинятися на досягнутому не можна. Чому це важливо для України? Тому що країна дуже швидко розвивається, а на подібних зустрічах ми ділимося знаннями, сприяємо навчанню та робимо країну кращою, зокрема у галузі людського здоров'я. Форумом вдоволені і учасники заходу. Розповідають, під час тренінгу отримують нові знання не лише на лекціях, а й під час неформального спілкування з експертами. До того ж, багато дізнаються про новітні технології лікування, а це сприяє додатковому розвитку української медицини. На сьогоднішній день на це мероприятие к нам приїхали всемирно відомі спеціалісти з 8 стран. Це Великобританія, США, Канада, Аргентина, Італія, Іспанія, Германія, Франція, Турція. Це ті люди, які приїхали, ділиться своїм опитом і обучають наших врачів новим методикам боротьби як з онкологічними заболіваннями молочної залози, так і рішенням питання пластичної хірургії для жінок по молочній залозі. І тому проведення таких мероприятий веде як розвитку наших спеціалістів, так і розвитку української хірургії в місті Дніпро. Практично ми зараз присутствуємо, як Джобс в гаражі робить Apple. Вот практически вот такие технологии, о которых говорят вот, наши хирурги, профессора, приезжающего Джама Масея и его коллеги, собственно, это те технологии, которые будут в будущем через 5-7 лет. Така конференція в Україні проходить вже вдруге. Перша була восени минулого року та згуртувала 130 лікарів з різних міст та країн. Зараз же організатори сподіваються, тренінги стануть традиційними для міста. Катерина Нічик, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Автора знайшли. Символ революції та благополуччя, встановлений на Новому мості. Ще у 60-х роках належить скульптору Юрію Павлову. Задумка автора наступна. Жінка, яка зображена на барельєфі, повинна бути чорного кольору. Під час президентства Віктора Януковича її перефарбували у золотий. На виїзній прес-конференції жартували. То все через любов біглого гаранта до всього золотого. Золотий батон, золотий унітаз. Однак, на щастя, кажуть скульптори, після реконструкції нового мосту все повернулося до первинного вигляду. Коли відбувалася піскоструйна очистка пілонів і барельєфів, случайно виплила надпись на одному із барельєфів, надпись імені автора і завода-производителя. Це робилося в течение 2 років. Матеріал, з якого, ну як завжди, значить, в початку йде стадія створення ескізів, после этого переходит до натуральной величины, это в мягком материале в глине. И уже после того, как в глине все это дело сделано, вот один к одному, как это дело положено, снимаются формы и делаются отливки. Материал здесь сложный, это нержавеющая сталь. Таких архітектурних об'єктів, як барельєф на центральній переправі у Дніпрі, з десяток. Вони знайомі не тільки городянам, бо є обличчям нашого міста. А от історію таких пам'ятних місць часто густо люди не знають. Наша Наталія Гейман прогулялася центром Дніпра разом із істориком Юрієм Фанигіним. Каже, дізналася від нього багато цікавинок. Про них і розповість у своєму спецрепортажі. Як добре ми знаємо історію нашого міста та пам'ятники, які є в ньому. У нас безліч пам'ятників, які прикрашають Дніпро та подобаються містянам. Вони присвячені відомим особистостям чи історичним подіям, про які ми, мешканці Дніпра, часом дуже мало знаємо. Напередодні Дня міста ми прогулялися разом з істориком Юрієм Фанигіним вулицями Дніпра та дізналися багато цікавинок про пам'ятки та погруддя. Пам'ятник Дмитра Івановича Яворницького, який з'явився в нашому місті лише у 1995 році, скульптор наконечний, тому що ми є єдиним містом України, де центральний проспект названий на честь музейника. Необхідно сказати, що це не просто пам'ятник, це пам'ятник на могилі Дмитра Івановича Яворницького. Саме тут, під стінами музею, він похований, саме тут, двічі на рік, співробітники музею разом з громадськістю відзначають пам'ять Дмитра Івановича. Подекуди пам'ятники, вони впливають не тільки на відновлення історичної пам'яті про якихось персоналів у самих містян, а й впливають загалом на локацію міста. Прогулюючись найдовшою набережною в Європі, люди часто звертають увагу на скульптурну композицію «Юність Дніпра». Це саме той невеличкий човен, в якому стоять юні українки. Але історія, здавалось би, простого пам'ятника достатньо цікава.
Насправді мало хто з містян знає, що воно є дуже така протяжна і цікава загалом історія. Вона була створена у 1982 році і встановлена на місці сучасного пам'ятника афганцям, який має так само, до речі, свою назву «Вибух пам'яті». Але в 1984 році цю композицію звідти зняли за приписом обласного обкому партії. Потім її перемістили до з'їзду аж на Кайдацький міст, але там подекуди її почали псувати несвідомі громадяни. І в 2005 році при реконструкції фестивального причалу вона вже стала тут і маємо надію, що навіки буде прикрашати нашу набережну. Тарасу Григоровичу Шевченку пам'ятники встановлені по всьому світу. Всього їх близько 1500. У Дніпрі – 2. І мало хто знає про унікальність пам'ятника молодому Шевченку. Проте аналогічна копія встановлена у місті Прилуки. І належить вона тому самому скульптору. Цей пам'ятник встановлений 24 серпня 1992 року. І його встановлення було присвячено першим роковинам незалежності України. Боженко переробив трохи пам'ятник, і він в руці лівій, можна подивитись на пам'ятник, триває якийсь свиток. Достатньо довгий час Небоженка сам осмислював, що це за свиток. І потім, після спілкування з одним своїм знайомим, як пише легенда, він зрозумів, що це молодий Шевченка, який тільки що отримав вольну від кріпацтва. І так можна трактувати пам'ятники. В лівій руці він наче тримає цю вольну. В Україні існує два схожих пам'ятника руки Володимира Небоженка, нашого скульптора, з зображенням молодого Шевченка. Змінюються часи, старі герої змінюються новими. І сучасність кидає виклики минулому. Деякі пам'ятники йдуть у небуття. Деякі викликають бурхливу негативну реакцію. Але те, що їх встановлюють, говорить тільки про те, що люди хочуть залишити слід в історії та показати нащадкам, хто або що було знаковим у певні часи. Гуляючи Дніпром, вивчайте його історію, бо на кожному кроці до нас промовляють будинки, вулиці, пам'ятники, які пережили не одне покоління українців. Наталія Гейман, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий». Холодним пластиком по дорожньому полотні. Так на Слобожанському проспекті нанесли розмітку. Вона значно стійкіша, ніж фарба. Строк експлуатації полімерної розмітки – 3 роки, тоді як традиційної – 6 місяців. Окрім того, холодний пластик підсвічується у нічний час. Загалом у Дніпрі таку розмітку почали застосовувати ще з 2016-го. А за останні 2 роки її нанесли на дорожніх лініях завдовжки у 200 кілометрів, а також на 20 пішохідних переходах та на такій же кількості дорожніх знаків. Нещодавно розмітку холодним пластиком нанесли і на Слобожанському проспекті – від вулиці Калинової до вулиці Тепличної. До цього ж такі ж роботи були виконані на перехресті Запорізького шосе та на вулиці Аеропортівської. Загалом це дорожні лінії протяжністю близько 30 кілометрів. Тож дніпряни вже встигли оцінити всі плюси і мінуси такої розмітки. Эксплуатация полимерной разметки составляет 3 года. Соответственно, она держится 3 года, а разметка обычной краской срок эксплуатации составляет 6 месяцев. А покрывается точно так же, как и разметка краской, скляными кульками, что в ночное время позволяет ее видеть. Это очень помогает в ночное время суток, очень хорошо. Даже, допустим, ну, проезжую часть хорошенько и хорошо видишь полосу, то есть это, ну, просто как бы, ну, замечательно. То есть, как бы, ну, я доволен как водитель. 90% усіх зелених зон у Дніпрі потребують капітальної реконструкції. Це визнав мер Борис Філатов. За його словами, винні в тому попередники. Мовляв, парки та зелені зони у Дніпрі занедбувалися впродовж десятиліть, як і решта критичної інфраструктури міста, заявив він на своєму ютуб-каналі. Упорядкування всіх занедбаних парків і зелених зон у Дніпрі коштуватиме місту загалом близько 15 мільярдів гривень. Ремонту потребують, зокрема, пішохідні мости у парку Глоби та на Монастирському острові. При прошлых каденциях всех городского совета не было вообще у нас в городе никаких правил застройки зеленых зон. У нас были правила для застройки свободных земель, но при этом по зеленым зонам вообще нет никаких документов. Ну так, крупными кусками скажу, что
Если мы говорим о парках, скверах, курдонерах и вообще как бы зеленых зонах, то документы присутствовали только на 3 из них. Понятно, да? Впервые за всю историю городского совета Днепровского мы сдвинули с мертвой точки этот процесс. Естественно, эта работа, она очень большая. Телеканал «Відкритий» до Дня міста готує серію спеціальних репортажів, в яких розповість про реальний стан зелених зон Дніпра та історії найбільших парків міста. Тож 14 вересня від самого ранку вмикайте «Відкритий». Безкоштовно та законно у Дніпрі триває кампанія з узаконення гаражів. Основна мета – навести лад із розміщенням цих споруд у місті. Наразі інспектори вже виявили понад 16 тисяч металевих і збірних залізобетонних гаражів. До цього вони не мали жодних дозвільних документів, а їхні власники не сплачували податків за їх розміщення. Узаконення гаража – цілком безкоштовна процедура. Для цього слід звернутися до комунального підприємства «Управління контролю за благоустроєм міста». Для узаконення потрібно подати такі документи – заяву, завірені копії паспорта та ідентифікаційного номера власника гаража, 2 кольорових фото з локацією об'єкта, завірені копії документів, що підтверджують право власності, та схему його розміщення на карті. Інспектор комунального підприємства виїздить на місце, видає припис для оформлення гаража, і після цього власник гаража з документами на право власності його та схемою розміщення на карті Google Map звертається до комунального підприємства для оформлення гаража. Самовираження через спорт. Хтось займається фізкультурою для доброї фізичної форми, хтось підкорює олімпійські вершини і завоює золоті медалі для України. Інші ж тренують майбутніх чемпіонів. 14 вересня відзначимо День фізичної культури і спорту України. Напередодні ж у Дніпропетровській обласній державній адміністрації привітали атлетів, які прославляють нашу область і країну на спортивних змаганнях. Нагороди отримали і вчителі фізичної культури і тренери, без яких жодні досягнення неможливі. Та лише грамотами та рукотисканнями не обмежилися. Будуть спортсмени не тільки грамоти, будуть ще стипендії міжмісячні. І ми будемо все для того, щоб спортсмени були повністю удовлетворені. Новий рекорд. Українець Михайло Романишин переплив Дніпро вздовж. Більше місяця тому спортсмен поставив за мету подолати 980 кілометрів по річці і зробив це. Чоловік пройшов шлях від Київщини до Херсонщини. На Херсонській набережні і зареєстрували його рекорд. Стартував спортсмен 5 серпня, фінішував вже 10 вересня. У середньому за день чоловік пропливав 28 кілометрів. Метою запливу було привернути увагу суспільства до екологічних проблем і стану річки. Говорить, що через водорослі встановлення рекорду затягнулося у часі. Більше зізнається, в річку Дніпро ні ногою. Цель – это, конечно, экология. Когда ты просто в Киевское море ныряешь и понимаешь, что вот начинается вот эта ряска, да, зелень, ну, это ужас, если честно. Это местами болото. Это не река, это вот стоячее болото с вот таким вот слоем зелени. Пришлось выйти на берег, подождать, пока поднимется ветер, волна, это все угонит, и тогда можно плыть хоть как-то. Ну, тоже плыть как-то, это с зеленым лицом, вот так вот, зелень на бороде, ребята меня фотографируют, говорят, ты джокер какой-то. Не для слабонервных, наверное. На цьому у нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступному ефірі.